Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 23 червня, вівторок, на студійному годиннику 12.16 у студії Ганастадні за операторським пультом Віктор Кіниш. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці пері працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0.5.12. Тема сьогоднішньої розмови – соціалізація людей із розладами руху. 59 містян стали учасниками проєкту «Соціальна адаптація людей із розладами руху». Проєкт, що реалізується коштом громадського бюджету, стартував 22 червня. Про це йдеться на сайті Миколаївської міської ради. Тож, у програмі «Радіо День» з'ясуємо, у який спосіб відбуватиметься реалізація проєкту, яку навчальну програму підготували для людей із розладами руху, яких результатів очікують організатори. В гості студії – директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили Ганна Норт. Вітаємо вас, пані Ганно. Доброго дня. Та директор міського територіального центру соціального обслуговування Сергій Бондаренко. Вітаємо Добрий вас, день. Пане Сергію. І отже, перше питання таке. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про цей проєкт і як відбуватиметься його реалізація. Будь ласка, хто почне? Дякую. Ну, перш за все, дійсно, в соціальній сфері це перший проєкт, соціальний проєкт по соціальній адаптації громадян з вадами руху. Це дуже важливо для тих людей, яких у місті більше тисячі. І ось основна мета проєкту – це досягнення більш комфортного душевного та фізичного стану людей, що страждають на розлади руху, шляхом зростання їх соціальної активності та покращення власної рухомості. Я хочу зазначити, що це дійсно в соціальній сфері перше дасть змогу цим людям, знаєте, почути і мати можливість і отримати ті навички, ті, ми впевнені, досягнення, які їм зможуть допомогти в житті. І перш за все, я хочу наголосити, що наш проєкт, значить, був при підтримці Миколаївського міського голови Олександра Федоровича Сенкевича, та і взагалі ідея громадського бюджету, який започаткував вже третій рік, це ідея нашого міського голови. Ось і наш проєкт, ми з задоволенням, хочу відзначити, буде проходити на базі шановного нашого вищого учбового закладу Національного університету Петра Могили, тому що дійсно цей заклад має сучасну матеріальну базу. Угу. А головне, що там дуже професійний колектив, який безпосередньо буде займатися, да, реабілітацією з цими людьми. Звичайно, він так? буде реалізовувати угу. цей проєкт. Пані Анно, щось хочете додати? Я б хотіла сказати, що для всіх нас, містян, дуже важливо, що є частина міського бюджету, нашого, бюджету нашого міста, який виділяється для розподілу самими громадянами. І хотіла підтримати Сергія Миколаївича, який каже, що ми дякуємо меру за те, що він свою передвиборчу обіцянку реалізував, і вже 3 роки поспіль ми маємо можливість використовувати самі громада, використовувати свої гроші на свої потреби. І саме цей проєкт, який реалізується зараз, це якраз проєкт, який реалізується коштом громадського бюджету. Тобто це те, що
Ми обіцяємо і робимо, і через що наше місто стає фактично реальне місцеве самоврядування, тобто самі містяни використовують свої кошти. І хотіла б сказати, що да, справді проєкт соціальної адаптації людей з розладами руху, переважно він направлений на людей, хворих Паркінсоном, або людей, які перенесли інсульти. Тобто це люди з важкими порушеннями центральної нервової системи, головного мозку, які прийшли до нас в університет, і перше враження, так багато людей з такими нозологіями в одному місці, ну це спочатку дещо злякало, а по-друге, це дає нам надію, що в них сформується ком'юніті нове, вони зможуть спілкуватись в якихось нових комбінаціях між собою. Ми даємо можливість їм доступу до нашого закладу медичного, до нашої університетської клініки. І головний лікар нашої клініки Тетяна Яблонська, яка є врачом-неврологом, вона буде безпосередньо разом з міським неврологом Курляк Наталією, вони будуть разом консультувати цих людей і їх родини. З приводу хвороби, з приводу її подальшого перебігу. І безумовно, Паркінсона не можна вилікувати, це всі знають, але можна зупинити і покращити якість життя. Зупинити прогресування. Я хочу сказати, що зараз з нами на прямому зв'язку співавтор проєкту «Соціальна адаптація людей з розладами руху», лікар-невролог Юрій Лазаренко. Пане Юрію, доброго дня, ви нас чуєте? Добрий день всім радіослухателям і пользователям Facebook. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про ідею, зокрема, написання цього проєкту. Яку мету ставили перед собою? Ідея проєкту виникла у мене і у Віктора Анатолійовича Черезниченка, основного розробника проєкту, в 2017 году. Поводом, к сожалению, послужило заболевание Виктора Анатольевича, а я, как друг его, искал везде, где можно найти ему помощь. И, созвонившись с ведущим специалистом по данной проблеме, это профессор Ирина Карабань, Институт геронтологии Академии наук Украины. Я побывал у нее в гостях. Она укрепила нас в надежде о том, что у нас есть достаточное количество квалифицированных неврологов, и мы можем сами попытаться открыть какой-то центр по оказанию помощи больным с нарушением ходьбы. В частности, это болезнь Паркинсона, постинсультные двигательные нарушения и также последствия тяжелых черепно-мозговых травм. Приехав к Виктору Анатольевичу, мы обсудили этот вопрос серьезно, и он сел, как говорится, за создание юридической заявки по форме этого социального проекта, который, так сказать, нашел глубокое понимание в райисполкоме, и благодаря тому, что мэр наш, замечательный Александр Федорович Сенкевич, вот, и большинство депутатов прониклись идеей об оказании помощи этим людям, больным, этот проект был принят и победил в конкурсе. Когда мы создавали с Виктором Анатольевичем этот проект, мы немножко упустили, а где же база будет у нас? И когда мы повстречались с руководителем территориальной социальной службы Дашей Бондаренко, Сергеем Николаевичем, то этот возник вопрос, я взял его на себя и, посоветовавшись со своим давним другом и знакомым Беглицей,
Владимира Петровича, это зам ректора Кемогилянской академии, доктор наук. Он посоветовал мне обратиться к Анне Леонидовне Норт. Сказал, что она имеет огромный опыт поддержания таких социальных проектов, и, скорее всего, у нас все получится. Но его слова оказались вещими. Я в этот же день повстречался с Анной Леонидовной, получил полное взаимопонимание. Она познакомила меня с прекрасным неврологом, кандидатом медицинских наук Яблонской Татьяной Михайловной, нынешним руководителем университетской поліклініки. Кстати, я поздравляю їх з получением ліцензії. Дякуємо. Пане Юрію, у нас не так багато часу. Скажіть, будь ласка, чого очікуєте від цього проєкту? Я вже закінчую. Отак от удалось розмістити цей проєкт на такій замечательній базі. І в связи з тим, що цей проєкт сопровождають прекрасные специалисты Киево-Могилянской академии. Перечислять их не буду, вчера на презентации они все были и были представлены. Вот. Но я думаю, что в ноябре наши материалы и статистические, и заключения врачебные, и мнения самих пациентов будут носить положительный характер. И мне не стыдно будет вместе с городским неврологом Куриляк Еленой и с директором клиники Яблонской Татьяной составить отчет, и кто-то из них двоих, либо они двое, доложат на сесії Інституту геронтології Академії наук України. Зрозуміло. От своїх перших результатів. Пане Юрію, ми вам дякуємо. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був співавтор проєкту «Соціальна адаптація людей з розладами руху», лікар-невролог Юрій Лазаренко. Отже, ми продовжуємо, і так трапилося, що виконавцями проєкту переможця громадського бюджету, на який виділили, це 234 тисячі гривень, так я правильно говорю? Да, дійсно. Виступають міський територіальний центр соціального обслуговування та Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Безпосередньо, хто буде чим займатися, можливо, як ділитимуться повноваження, чи це така спільна робота? Ну, розпорядником коштів дійсно є ми, міський територіальний центр, і вже придбана необхідна в даному випадку оборудовання, придбані прилади, які необхідні для соціальної адаптації. Ось, і ми, перш за все, разом з лікувальними закладами підібрали цих людей. Це було непросто, тому що дійсно ми на мету проєкту бачимо, що люди, які будуть проходити цей проєкт, щоб вони отримали ті навички, які в житті їм будуть корисні. І перш за все вони, ну, мабуть, ще не зовсім розуміють, що перед ними буде дуже цікавий процес соціальної адаптації, тому що і арт-терапія, і данс-терапія дасть можливість розкрити їх якісь там творчі здібності, про які вони ще там і можуть і не здогадуватись. Ну, а скандинавська хода, це дійсно, як рух продовжує життя і дає змогу в житті, ну, розуміти, що цей проєкт буде настроєн на те, що їм буде трішечки краще в житті преодолівати ті проблеми, які у них є. І тому ці люди, вони настроєні, позитивно настроєні на добрий результат. Ось вчора ми з Ганною Леонідівною, да, бачили, як в залі у них там уже очі десь заяскрились, тому що да, вони розуміють, що дійсно проблема, яка є у них, але ж з'явилась
структури і міська влада, яка готова їм допомогти в житті, щоб було трішечки краще. Пані Ганно, що ще включатиме в себе курс занять, крім того, що розповів тільки що пане Сергій? Сергій Ніколаєвич розказує про емоційну сторону проєкту, а мені все ж таки, як науковцю, як представнику вузу, хотілося б зосередитись на такій серйозній науковій складовій. Перш за все, це не просто соціальна адаптація. Цей проєкт, який буде виконуватись під повним медичним супроводом. Тобто працює два лікаря-невролога, один з яких кандидат наук з неврології, і щодо цих людей буде здійснюватись повний медичний супровід. Тобто вони не просто так будуть приходити на заняття, їх буде супроводжувати лікар і медична сестра. Їм буде вимірювати тиск, буде визначати стан їхнього здоров'я, в них будуть заведені картки, безумовно. Проєкт включає в себе роботу з родинами. Тому що коли людина впадає в хворобу, вона уподоблюється частково дітям, і всі наші хворі – це фактично діти по своїм соціальному сприйняттю світу. Тому, безумовно, допомога родини – це головне в їх нормальному психофізичному стані. І цю хворобу не можна вилікувати, але можна притормозити її розвиток. І тому ми багато будемо працювати з родинами. Буде консультування безпосередньо пацієнтів і членів близького кола, близького оточення. Крім того, ми будемо надавати можливість цим людям на базі університетської клініки, користуючись їх правами студентів на цей період, вони всі права студентів мають, вони будуть мати тимчасові перепустки студентські, вони зможуть пройти додаткові обстеження, які лікар їм визначить. Безпосередньо на вашій базі, безпосередньо на базі університетської клініки, так. У нас, наприклад, там в одному з кабінетів, тільки в одному, не буду перераховувати їх всі, працює два доктори наук, один кандидат по профілю кабінету, то це дуже високопрофесійна консультативна допомога. Вони можуть отримувати доступ до реабілітаційних додаткових послуг. Це і фізична реабілітація, і різного роду використання приладів, і масажні процедури. Безумовно, це вже не входить в проєкт громадського бюджету, але коли ви таку людину хвору вже привезли на територію клініки, то вже родина зацікавлена в тому, щоб додатково щось профінансувати по цінам, які значно нижчі, чим сьогодні у нас є в місті, і вже в комплексі отримати результат. Зрозуміло. Я хочу сказати, що з нами на прямому зв'язку медична директорка університетської поліклініки Тетяна Яблонська. Вона також бере участь у цьому проєкті, про що ми говорили щойно. Алло, пані Тетяно, ви нас чуєте? Алло, так. Так, я вас чую. Доброго дня, пані Тетяно. Розкажіть, будь ласка, безпосередньо, ви також берете участь у цьому проєкті, і що будете викладати? Як допомагатимете цим людям? Дивіться, цей проєкт, він такий соціальний проєкт, направлений на соціальну адаптацію, так? І не тільки, а також на психологічну і фізичну підтримку для людей із хворобами руху. От на сьогоднішній день хвороба Паркінсона, вона має найбільші темпи поширення з-поміж неврологічних захворювань у старших людей. І це нас, як медиків, не зовсім вдовільняє, але ми маємо з цим працювати. І в цьому проєкті ми, як лікарі-неврологи, будемо супроводжувати весь реабілітаційний процес, будемо консультувати пацієнтів, надавати їм рекомендації, тому що треба їх навчити достойно жити в цій хворобі. Для того, щоб хвороба, уповільнити її, прогресування її, а також деякими засобами ерготерапії, фізичної реабілітації, психологічного впливу, розвитку комунікативних здібностей у пацієнтів, надати їм можливість покращити якість життя в рамках цієї хвороби. Діло в тому, що на сьогоднішній день цю хворобу лікувати, медикаменти є, але вони не виліковують цю хворобу. Mm-hmm. І тільки медикаментами лікування не закінчується. А на сьогоднішній день, як ми всі знаємо,
людина простіше випити таблетку, да, схему лікування притримуватися, і забувають часто за такі речі, які дуже потрібні, да, це і корекція дієти, це і надання певних справ для виконання, це і дозована ходьба, це і ерготерапія, це і варіанти арт-терапії і данс-терапії, ті, що будуть застосовуватися в проєкті «Скандинавська ходьба». Все це допоможе людям навчитися, що потім робити після проєкту своїм життям. І це, звичайно, допоможе їм покращити якість життя і по-іншому на себе подивитися в цій хворобі. Угу. Зрозуміло. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, наскільки важлива ще нейрореабілітація для людей з розладами руху? Що вона дає? Ви знаєте, не застосовуючи нейрореабілітацію при розладах хворобах руху, ми не можемо говорити про нормальне життя таких людей. Чому? Тому що вони напряму через певний час стають інвалідами і такими глибокими інвалідами, які вимагають до себе багато уваги і потребують сторонньої допомоги. А от засоби нейрореабілітації, які ми будемо використовувати, і сучасні IT-технології, і все те, що ви сьогодні вже почули, це якраз допоможе людям уповільнити процес розвитку хвороби і покращити свої акт ходи, акт виконання певних дій, які потрібно пацієнту вдома, спілкування, координаційні свої здібності. Це те, що потрібно для руху, для нормального життя. Зрозуміло. Пані Тетяно, ми вам дякуємо. А я нагадую, що з нами була на зв'язку медична директорка університетської поліклініки Тетяна Яблоновська. І скажіть, будь ласка, отже, так я розумію, 22-го стартував цей проєкт. Коли він завершується? 22-го почався, ми плануємо, що він завершиться до листопада місяця по графіку занять. Але я хотіла б сказати, що в рамках цього проєкту ще в нас заплановано зняття навчальних відеороліків. І до цього залучена наша Могилянська школа журналістики. Вона зараз її очолила Тетяна Монахова. І студенти Тетяна будуть знімати навчальні відеоролики по цьому проєкту, які потім будуть корисні нашим клієнтам, які зараз є учасниками проєкту, і всім іншим людям, які не потрапили до цього проєкту. Вони зможуть за допомогою цих роліків налаштувати себе теж і влаштувати собі подібну терапію вдома. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви безпосередньо як одні з організаторів цього проєкту, ну, виконавці, скажімо так, яку мету ставите перед собою, чого очікуєте від цього проєкту? Ну, по-перше, його гарно провести на користь людей, безумовно. По-друге, щоб від нього залишились навчальні матеріали у вигляді відеороліків, які будуть використовуватись більшим колом людей і цими ж людьми для їх подальшого життя. І головне, ми ставимо на меті розвиток фізичної реабілітації дорослих, який в нашому місті абсолютно не розвинений. І якраз ми з Сергієм Миколаївичем займались питаннями створення, да, і вже створена ця комунальна установа, комунальний центр реабілітації дітей та молоді з 16 років до 45 років, якого, в принципі, в нашому місті немає, а він дуже потрібен. Зрозуміло. Пане Сергію, хотів додати, будь ласка. Ми як соціальна установа забезпечуємо соціальний супровід. Тобто всі питання, пов'язані з організаційними заходами, звичайно, ми беремо на себе, в тому числі там декілька учасників проєкту, ми нашим спеціальним автотранспортом підвозимо на заняття. І хочу, що, Ганна Леніна, доповнити, що крім роліків буде підготовлені пам'ятки, да, буклети. І мені дуже приємно, що не тільки для учасників, а ми плануємо значно більше, такі практичні будуть, в даному випадку, підготовлені матеріали, які ми будемо роздавати іншим, хто не попав в рамки проєкту. Вони будуть дуже корисні, тому що вони будуть на практиці от показувати,
що потрібно робити людям з цими вадами руху. І на фоні цього проєкту, чи планується якесь продовження, можливо, реалізація якогось іншого проєкту, чи просто продовження цього проєкту? Як буде далі? Проєкти громадського бюджету починаються і закінчуються, не те вони і проєкти громадського бюджету. Але я думаю, що якщо, і я впевнена, що буде результат цього проєкту, то, можливо, просто місцева влада буде замовляти на базі університету просто супровід, да, або такі послуги, типу путьовок для людей з розладами руху, які б могли приходити і отримувати подібні послуги достатньо тривалий час, не тільки там декілька місяців. Тому що 60 людей, а пан Сергій сказав, що в нас таких більше приблизно тисяча, так, в місті? Ну і хочу ще наголосити, що в соціальній сфері вони дуже скромні можливості, але ж у нас працюють відділення денного перебування. На жаль, на період карантину ми ще були вимушені призупинити діяльність, але ж ми її будемо розпочинати. Де у нас є скандинавська ходьба, от, є інші іменно реабілітаційні, соціальні заходи. Тож, після закінчення проєкту ми будемо мати можливість, ну, продовжувати, і отримавши то, що в період проєкту буде надбання, ось я і домовились ми з Анною Леонідовною, що наші фахівці будуть волонтерами, от уже з завтрашнього дня на заняттях і будуть, так сказати, отримати можливість, як правильно організовувати ці реабілітаційні процеси, і будемо втілювати в життя. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – соціалізація людей із розладами руху. Експерти студії, директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили Ганна Норт. Дякуємо вам, пані Ганно. Дякую вам. Та директор міського територіального центру соціального обслуговування Сергій Бондаренко. Дякуємо вам, пане Сергію. Дякую вам. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Віктор Кінош. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».